У наступному році терцентр Покровського району відзначить 25-річчя. На сьогодні у штаті центру команда фахівців, обізнаних у найважливіших потребах людей похилого віку. Переважна більшість з них – самотні. Услуги разнообразные. Это то, чтобы поддержать человека в их жизни, это доставка продуктов питания, это медикаменты, это сопровождение в больницу. То есть все, что необходимо для того, чтобы человек существовал себя человеком в этой жизни, социальный рабочий идет навстречу. Віднедавна у турцентрі взялися за покращення матеріально-технічної бази. Так прийшла ідея створити соціальну майстерню з обслуговування літніх людей. Проєкт подали на конкурс «Громадський бюджет». Головна мета – надати підопічним якісні, а головне – доступні послуги перукаря, швачки, а також пральні. Здесь в основном, как видите, пенсионеры. Пенсионеры получают очень маленькую пенсию. С учетом приобретения лекарств, и действительно им остается на хлеб и на воду. Коммуналку заплатят. Вот и понадобилась нам эта мастерская. У рекордні строки проект набрав необхідну кількість голосів городян. А сьогодні вже реалізовану ідею презентували у терцентрі. Жителі Кривого Рога об'єднуються головне, щоб наш город був комфортніше. Но и очень приятно и то, что конкурс «Общественный бюджет» стал еще для нашего родного города Кривого Рога своеобразным брендом, который уже известен на территории всей Украины. А реализуется он по главному криворожскому стандарту. Это объединение усилий и молодежи, и ветеранов, людей золотого возраста вокруг главной цели, чтобы наш город был комфортен, уютен для проживания, чтобы он был счастливее и краше. Відтепер соціальна майстерня – це комфортне, сучасно умебльоване приміщення, яке із задоволенням відвідують підопічні терцентру. Новітнє обладнання, інструменти і побутова техніка – усе для комфорту і гарного настрою. Ми дуже чекали цих послуг, ми раді, що вони у нас з'явилися, що цей центр відкритий. Це і вдалий час праці, коли кожен може прийти в той час, коли йому це вигідно, і скористатися послугою. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.